10 березня у Бориспільський муніципальний театр завітав народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Анатолій Паламаренко. Його творчий вечір був присвячений 196-м роковинам від дня смерті Великого Кобзаря. Артист декламував поеми та вірші Тараса Шевченка, згадував цікаві деталі з життя поета. Бо на землі горе, бо на ній широкий. Куточка нема тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце ночує. Його на сім світі ніхто не прийма. Один він між ними, як сонце високе. Анатолій Паламаренко називає себе представником жанру слово, який сам артист і вигадав. Саме мистецтву слова він і навчає студентів, адже Анатолій Нестерович викладає відразу в 3 університетах. Але такі визначні та поважні особистості, мабуть, вже й не помічають, що останнім часом Шевченкіана стала перетворюватися в Шевченківщину. Щепак, знову на сцені одинокий портрет Кобзаря з рушником. А де ж він, той справжній Шевченко? Леся Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».